Ну що ж, до інших тем. Отже, кандидатка на президента Білорусі Світлана Тихановська записала відеозвернення до громадян. Нагадаю, раніше міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевичус зазначив, що вона виїхала до його країни. У штабі політикині зазначили, її вивезла білоруська влада. Ви знаєте, я думала, що вся ця кампанія мене дуже сильно закалила і придала мне столько сил, что я выдержу все. Но, наверное, я так и осталась той слабой женщиной, которая была изначально. Я приняла очень тяжелое для себя решение. Это решение я приняла абсолютно самостоятельно. Не друзья, ни родные, ни штаб, ни Сергей никоим образом на него просто не могли повлиять. И я знаю, что многие меня поймут, многие меня осудят, а многие и возненавидят. Но, знаете, не дай Бог оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. Поэтому, люди, берегите себя, пожалуйста. Ни одна жизнь не стоит того, что сейчас происходит. Я... Діти – це найважливіше, що є в нашій житті. Водночас білорусів закликають до страйку, який має розпочатися опівдні. Він триватиме, допоки Світлану Тихановську не визнають президенткою або не призначать нових виборів. Людей просять розповідати про акції колегам, друзям і родичам через збої в інтернет з інтернетом. Нагадаю, напередодні сталися чергові сутички у найбільших містах Білорусі. Вже є інформація про перші смерті. Мітингувальники почали запускати коктейлі Молотова і намагалися звести барикади. Правоохоронці ж застосували світлошумові гранати, сльозогінний газ. У Мінськові сутички тривали майже всю ніч. Як повідомляють місцеві інформагенції, правоохоронці покинули центральні квартали близько 5 ранку. Уже сьогодні в країні можуть запровадити надзвичайний стан, вважають демонстранти. Нагадаю, акції почалися після того, як оприлюднили підсумки екзитполів. Згідно з ними, чинний президент Білорусі Олександр Лукашенко набрав майже 80% підтримки. Станом на 9 серпня Центральна виборча комісія республіки підбила попередні підсумки волевиявлення. В Олександра Лукашенка 80,8% голосів, у головної суперниці Світлани Тихановської 10,9%. Борис Горецький, заступник керівника Білоруської асоціації журналістів, з нами вже на зв'язку. Пане Борисе, вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що долучилися до нашого спілкування. Сподіваюся, ви теж чули це відеозвернення Світлани Тихановської. Вона говорила, щоб берегли себе люди. Вона говорила про те, що ухвалила надзвичайно складне рішення. І, власне, ось такого фіналу, що ж, власне, за рішення вона ухвалила, ми лише можемо здогадуватися або тлумачити її слова, що вона сказала, що дуже важливо для неї це діти. Ось це відеозвернення, це свідчення того, що Світлана Тихановська, фактично, певною мірою усувається від тих процесів, які нині мають місце в Білорусі, підтверджує те, що вона не збирається очолювати ті протестні настрої, які нині існують в державі. Так оно уже фактически есть. Последние дни протесты никак не связаны со Светланой Тихановской. Она не призывала выходить людей на улицы, она не была сама там. И, в общем-то, просто она отсутствовала в медийном пространстве, наверное, последние дни. Можно ее осуждать, можно наоборот относиться к пониманиям, но Светлана Тихановская, она же не была политиком от самого начала. Она была женой активиста, который решил баллотироваться и был посажен в тюрьму. Поэтому, понять ее можно, скорее всего, ее запугивают, как обычно действуют в таких ситуациях белорусские власти, скорее всего, что нагнетает эту ситуацию, давят на нее. Вот. Поэтому ждать от нее каких-то радикальных шагов я с самого начала бы не ждал. По-моему, люди уже сейчас
они максимально самоорганизованы. Это просто такой стихийный протест. Нету каких-то там политиков, которые зовут там на площадь, еще что-то такое. Люди просто стихийно выходят и протестуют. Потому, ну, вот так развивается ситуация. От, власне, на 12-ту годину було анонсовано, що розпочнеться така загальнонаціональна акція протесту. Люди будуть полишати свої робочі місця тощо. І от вже є у мережі відео з телеграм-каналів, що люди прийшли до одного із відомств правоохоронців і вимагають звільнення усіх тих, кого затримали, тих, власне, протестувальників, а їх налічують приблизно 3 тисячі, принаймні такі офіційні цифри. Натомість кажуть, що вже буцегарні заповнені і немає місць. І теж натрапляємо на відео, де правоохоронці стоять біля лежачих так людей, а інші там стверджують, що це можуть бути і взагалі трупи. От яка у вас є інформація, можливо, з ваших джерел неофіційних, скажімо, яка зараз статистика, і скільки, можливо, вже є інформація вийшло людей на протести сьогодні? Ну, я бы не, наверное, не стал бы ждать каких-то массовых забастовок в Беларуси. По крайней мере, ну, это как-то выглядит абсолютно нереалистично для вчерашней Беларуси, Беларуси позавчерашней. Но никто бы никогда в жизни не сказал, что в Беларуси будут давать отпор ОМОНу демонстранты, будут лететь шумосветовые гранаты и будут на улицах резиновые пули применяться. Поэтому, ну, пока информации никакой про там забастовку на предприятиях массовых нету. И не знаю, возможно ли такое вообще в Беларуси, но в последние дни Беларусь полностью изменилась. Да? То, что сейчас происходит, оно было невозможно еще пару дней назад. Сейчас какая ситуация в Минске? После вчерашних акций родные ищут задержанных, избитых, по больницам ездят. Ну и надо сказать, что мои коллеги уже сообщают, что если в предыдущие дни люди к вечеру выходили, да, и начиналась такая какая-то движуха в центре Минска, то журналисты сообщают, что уже сейчас в полдень многие автомобилисты сигналят. Это, можно сказать, такой символ протеста этих дней. До самой ночи, наверное, до 4 вечера, даже в спальных районах слышны эти сигналы автомобилей. И вот сейчас уже на центральных улицах они снова слышны. Ну і, власне, хочемо також спитати у вас, як у колеги, як проводиться, власне, відбувається робота журналістів у контексті того, що є проблеми із інтернет-мережею, можливо, із огляду на цензуру, якщо вона є, і як висвітлюєте ви дані, які різняться між тим, що подають офіційні обличчя, і свідки, і інші там активісти? Ну, эта кампания снова-таки кардинально отличается от всех предыдущих избирательных кампаний. Во-первых, у нас никогда не было такого интернета, века телеграм-каналов и вообще такой быстрой информации. С другой стороны, последние дни весь интернет в Беларуси заблокирован, и даже есть проблемы серьезные с мобильной связью. Многих журналистов персонально отключают сим-карты. Я вчера наблюдал для сравнения картинки, которую, наверное, видел лет 15 назад, когда журналисты с массовых акций отбегают куда-то в квартиры, в стационарные телефоны, в телефонные автоматы, чтобы через стационарные телефоны сообщить редакцию о каких-то событиях. Ну вот так, для сравнения, для понимания картины, выглядит работа журналистов. С другой стороны, надо сказать, что белорусы за последние дни совершили большой технологический прорыв. Потому что во время полностью заблокированного интернета даже простые люди понимают, что такое прокси, VPN, программа, которая позволяет обходить блокировку и хотя бы открывать телеграм-каналы и следить за ситуацией. Ось, пане Борисе, стосовно...
Стосовно телеграм-каналів, ви зазначили, що звідти, так, і навіть і журналісти певною мірою дістають інформацію, а нині ж так є один з популярних таких телеграм-каналів. Чи є припущення, власне, ну, а хто стоїть за цим телеграм-каналом, адже там з'являються повідомлення і де збиратися, куди йти, яким чином можуть відбуватися процеси. Стосовно усіх засобів комунікації, хто за ними може стояти, на вашу думку? Ну, это же не секрет. За телеграм-каналом «Нехта», который является основным информационным средством протеста, стоит конкретный человек, он не прячется, он находится в Варшаве, он начал свой блог несколько лет назад в Минске, против него завели уголовное дело. Он уехал в Варшаву, и снова-таки это феномен, наверное, последнего года, что в Беларуси появился телеграм-канал, который получает огромное количество инсайдов от силовиков, от разных органов. А что это за людина? Ну, да, он находится за границей. Да? Что это за людина? Как звати? Кто это? Этого человека зовут Степан Светлов. Он сын известного белорусского журналиста, вот, ну, ему, наверное, 23 года. Это молодой человек, который, ну, тоже в каком-то смысле создал такой технологический прорыв. Создал в Беларуси первый популярный телеграм-канал, который, ну, просто распространился за последний год очень широко. Ну, дивіться, власне, використовувати телеграм-канали як джерело достеменної офіційної інформації навряд чи доречно для журналістів. Ми розуміємо, що там інформація з'являється досить оперативно, але можуть виникнути сумніви щодо її підтвердження. Так само з'являється інформація про наступного такого гатунку, про Вітебську Народну Республіку, про, можливо, якісь там заклики сепаратистські. Чи дійсно вони існують в білоруських інформаційних просторах? Або ж це якісь вкиди, якісь фейки? Конечно, безусловно, в любом таком канале, да, в любых каналах вообще очень много непроверенной информации. И, конечно, ответственность на журналистах проверять любую информацию из любого канала. Но феномен вот «Нехты» в том, что он создал культуру телеграмма вообще в Беларуси. Раньше такого, ну, не было понятия, люди этим не пользовались. И вслед за «Нехты», конечно, у большинства изданий появились тоже очень популярные телеграм-каналы. Ну и, конечно же, там идет журналистская информация, информацию, которую журналисты проверяют. Очень много корреспондентов вчера работало в центре Минска, и многие издания вели, ну, тоже свои популярные каналы. Ну, там информация на 100% проверенная, бо это журналисты, которые несут ответственность за свои слова законодательно. І чи є затримані або побиті журналісти, зокрема, і ваші колеги білоруські, і закордонні ЗМІ, які висвітлюють події у Білорусі? І от маємо інформацію про те, що вчора було побито українського журналіста Мстислава Чернова, який працює в агентстві АП. Чи маєте про це інформацію і загалом яка ситуація із колегами? Да, Чернова побили не вчера, а позавчера, в воскресенье. Он на самом деле был избит, потом доставлен в больницу. Вчера тоже наши коллеги пострадали, журналист, ну, белорусскую, резиновой пулей ранила в ногу. Она сейчас в больнице. Еще одну журналистку контузила светошумовой гранатой во время разгона акций. Вот что касается потерпевших. Задержанных десятки в Минске и в регионах. Кого-то сейчас будут судить. Насчет кого-то мы даже не имеем информации. Уже несколько суток мы ищем наших коллег по РУВД, по судам. Ну, то, что как говорится, в Минске, ну, мы знаем, что есть несколько десятков задержаних колег, но мы не знаем, что с ними. Так, Борисе, і могли б ви поділитися, порекомендувати і нам, ну і власне глядачам, і людям, які б хотіли більше знати про ті процеси, які відбуваються в Білорусі, а звідки ж можна нині почерпнути перевіреної інформації,
Тому що, ну, ми розуміємо, там, наприклад, ту інформацію, яку надають, скажімо, там, Міністерство внутрішніх справ Білорусі, яка вона є. А ось безпосередньо найсвіжішу, оперативну, ну, і достовірну. Ну, это минутка рекламы сейчас будет, наверное. У нас есть очень популярный в стране портал Тутбай. Его можно загуглить, он очень хорошо находится, put.by. Ему уже несколько предупреждений власть схила, и, ну, наверное, власть может его всегда закрыть, но им пользуется огромное количество людей в Беларуси, и там это независимое издание, очень серьезное, очень проверенное, там есть независимая информация, и также Радио Свобода, наша Нива, телеканал Белсат, это СМИ, которым в Беларуси можно доверять. Так, ну що ж, і на сам кінець нашої розмови, ще раз нагадайте, які на сьогодні заплановані акції, яка інформація є щодо протестів, тому що ми бачили, що спочатку, точніше, два дні тому, якщо я не помиляюся, так, більш як в 30 містах були акції протесту, напередодні, вчора, десь близько в 15, станом на сьогодні. Що можна сказати, куди і як будуть виходити люди? А вот никаких на сегодня день планов нет. Вот сейчас 12:30, еще нигде, ни в каких каналах нет информации, что кто-то куда-то собирается выходить. То есть никакой пока что данных нет на сегодня. Есть только информация, что в центре Минска стихийно гудят автомобили, и это означает, что, ну, протестное настроение сохраняется, поэтому не исключено, что что-то снова будет. Но призывов никаких на эту минуту нет. Почули. Пане Борисе, дякуємо вам. Борис Горецький, заступник керівника Білоруської асоціації журналістів, був з нами на зв'язку. Ми ж тим часом ще додамо інформацію. Аню, будь ласка. Власне, стежимо також за ще одними протестами, які також на слуху у світі. Це протести, які відбуваються в Лівані на тлі трагічних подій, техногенної катастрофи, де там вибухнула селітра в місцевому порту. І там кілька днів вже тривають протести проти людей. Де вимагають покарати винних і президента та уряд піти у відставку, оскільки вони звинувачують їх у такій бездіяльності, що привело до трагічних наслідків. І вже прем'єр-міністр Лівану Хасан Діаб незабаром сказав, що оголосить про відставку свого уряду. І оскільки протести в Україні доволі тривають. Так, ну що ж, допоки міжнародні організації закликають припинити насилля в Білорусі, пострадянські країни вітають Лукашенка з переобранням. В ОБСЄ і парламентській асамблеї Ради Європи вимагають мирного діалогу між владою та протестувальниками, засудив події в Білорусі і Північно-Атлантичний альянс. Генсек НАТО наголосив на необхідності поважати права людини. Схожу заяву зробили і в Організації Об'єднаних Націй. До табору, який засуджує дії керівництва Білорусі, приєдналися і США. Там стурбовані розгонами протестів. Прес-секретар Білого Дому Кейлі Маккінені у Твіттері написала: ці події затьмарили процес голосування. Опублікувати точні дані президентських виборів закликала і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Тим часом вітають Лукашенка з переобранням Росія, Казахстан, Азербайджан, Узбекистан, Таджикистан. Першим у цьому списку був лідер Китаю Сі Цзіньпін. Валерій Кравченко, експерт з міжнародних питань, з нами на зв'язку. Валерію, доброго дня, вітаємо вас в нашому етері. Доброго дня. Ну що ж, бачимо різні позиції від різних держав. Хтось вітає, Сі Цзіньпін це зробив взагалі впершим, потім деякі країни пострадянського табору. Натомість бачимо і реакцію Заходу. Вас хотіли б запитати щодо реакції України. Напередодні теж і в Офісі Президента була реакція, і самого глави держави. Як ви її оцінюєте? Наскільки вона є виваженою, правильною з точки зору тих процесів, які нині відбуваються в Білорусі? Адже ми ж розуміємо, що нас з Білорусі поєднує не лише просто кордон, ми можемо згадувати, до речі, і про мінські формати, і багато з експертів наголошують, що від того, а хто буде при владі в Білорусі, яким чином розвиватимуться там події, цей майданчик теж може змінювати свою вагу. Прошу, будь ласка, пане Валерію. Ну, бачите, те, що зараз відбувається з Білорусі з визнанням виборів, це певний вододіл.
Або ми підтримуємо авторитарні режими, скажімо, навіть Азербайджан, про який ви згадали, так, ну ми розуміємо, чому Азербайджан зробив цей крок. Вони постачають нафту сиру на нафтопереробні заводи у Білорусі. Це звичайно стратегічне партнерство між державами. Тому там усталені зв'язки з Лукашенко. Ну і зрозуміло, чому вони це зробили. Але ну чисто варто було нам приєднуватися до Росії та їх союзників у визнанні цих виборів у лапках, тому що вибори ми їх важко назвати. Однозначно ні. Досить тих заяв, які наші парламентарі, зокрема, і міністр закордонних справ зробили з точки зору впливу на ситуацію і дотримання там елементарних правил безпеки для людини, я думаю, що мало. Тут, звичайно, питання солідаризації, і, зокрема, із заявами Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, вони дуже важливі, але солідаризація найперша, про яку ми маємо говорити, це Люблінський трикутник, це новий формат у цьому регіоні, Польща, Литва, і ця заява якраз, яку вчора перелюднив в Кулєба, цілком у дусі йде ось цих основних трендів. Але я, звичайно, вважав би, що нам треба однозначно зараз стати, українській стороні, стати на захист європейського демократичного руху, який зароджується і має, зрештою, шанси на успіх в Білорусі, тому що та Білорусь, з якою ми дружили, це Білорусь, яка голосувала проти України на Генасамблеї ООН, це Білорусь, яка затримувала українських громадян і спецслужби на замовлення Росії на своїй території. І це не та Білорусь, напевно, яка потрібна, стратегічно потрібна Україні. Це, скоріше, наразі союзна держава саме Росії. І Росія буде використовувати цю Білорусь, як вона зробила і до цього, протягом 26 років президентства Лукашенка, у своїх цілях. А це загроза для національної безпеки України. Пане Валерію, а чи можна припускати, що, власне, до цих процесів, які відбуваються нині в Білорусі, причетна Росія... Можливо, там за допомогою певних або ж координаційних дій, ну ми лише й можемо припускати, або ж безпосередньо за допомогою тих чи інших представників правоохоронних структур, адже теж з'являлася інформація, що, мовляв, російські силовики, можливо, наголошую, допомагали білоруським в протистояннях з мітингувальниками. Зацікавленість Росії в тих процесах, які відбуваються нині, яка? Пряма, власне, зацікавленість. І насправді горизонтом цієї зацікавленості є анексія Білорусі Російською Федерацією, аншлюз, можна по-різному порівнювати і називати. Мені видається, загалом та вистава, яку Лукашенко організував, починаючи від параду на 9 травня, який він провів, незважаючи на ковід, а Путін цього не зробив. Потім чергові антиросійські заяви, потім спіймали вагнерівців, які мали б там роздувати умовний Майдан, там вбивати білоруських опозиціонерів, ну аби відповідальність на це лягала саме на Лукашенка та на силовиків. Я вважаю загалом, що це була повністю інсинуація, це вистава, аби, власне, спустити трошки цей протестний накал перед виборами, загалом показати, що Лукашенко, ну, він нормальний, такий захищає не російські інтереси в країні, а саме білоруські інтереси, навіть національні інтереси. Пам'ятаємо, як він почав загравати із американцями, і від Помпео, відкриття посольства. Тож таких було елементів достатньо багато. Ну, але видається мені, що або він вже все продав, або це зробить найближчим часом, у вересні, у жовтні. І от союзна держава, ось у тому вигляді, про яку ми говорили, якою хоче бачити Росія, в контексті, зокрема, військових навчань «Захід-2021» наступного року, елементарно Білорусь потрібна як плацдарм, як територія. Тож, я думаю, що якщо Лукашенко легітимізується, я не знаю, як це в нього вийде з точки зору загалом Європи, ну і США, але ну, якщо це станеться, то насправді
ми не будемо знати такої суверенної держави, як Білорусь. Це буде перша цеглина у нову радянську, неорадянську імперію Російської Федерації, яку вона вибудовує на цьому просторі. До речі, президент Литви Гінатас Науседа сьогодні заявив, що закликає Євросоюз все ж таки негайно вже обговорити санкції для Білорусі, і заявив, що готовий розірвати із цією країною відносини, якщо ситуація докорінно не поміняється, не припиняться репресії тощо. Ось на вашу думку, чи слідом за Литвою такі заяви підтримують і інші західні країни? Ну, я сподіваюся, насправді це проактивна позиція. І литовці найкраще, напевно, розуміють позицію білорусів. У Вільнюсі дуже довгий час працює Литовський університет, який у вигнанні фактично знаходиться, Вільний університет Литовський. Там достатньо багато білоруських дисидентів знаходиться. І, зокрема, ми можемо сказати, що подібну позицію може розділити Польща. Ми можемо згадати, що Білсат – це ЗМІ, яке говорить правду про те, що він стосується у Білорусі, там у них головний офіс знаходиться у Варшаві. Тож ті, хто навколо, ті, хто сусіди Білорусі, вони найкраще розуміють загрозу. Загроза походить не з Білорусі, бо вона йде далі. Вона виходить із ревізіонізму і реваншизму Російської Федерації, яка збирає і буде збирати ось тих, хто слабкий, тих, хто слабший. І я думаю, що Україна наступна у цьому списку. Пане Валерію, чи можуть бути підтвердженнями вкотре імперських бажань і можливостей поглинання Росією, як ви кажете, так, слабших, або ті, хто знаходяться в незрозумілому зараз стані? Наступна інформація. Ось напередодні дуже активно обговорювалася в соцмережах і, до речі, з'являлися пабліки щодо закликів до створення Вітебської Народної Республіки, ведення військ Росії. Чи натрапляли ви на таку інформацію? І там закликали президента Росії вести війська в Вітебську область і зберегти нібито, так, мир, і що Лукашенко, там наголошувалося, ворог Росії. Ось ми з вами дещо говорили, так, про зацікавленість Росії в тих процесах, які відбуваються. Наскільки це може бути реальним сценарієм? Чи може за таким алгоритмом відбутися анексія частини ще й країни Білорусь? Частина Білорусі не потрібна Росії. Росії потрібна вся Білорусь. І там є всі умови, аби це зробити. Це спекуляція, і насправді вона не нова. Була ще концепція Подільської Народної Республіки, зокрема з частинами України, Чернігівська, Житомирська, Рівненська область. Те, що поговорять про Вітебську Народну Республіку, це теж 14-й рік, власне, тоді, коли тут в Україні ці так звані республіки зароджувалися, і не лише Донецька, Луганська, згадайте, Херсонська, Харківська, там Одеська, вони хотіли багато такого зробити цікаво в Україні, і дуже гарно, що в них не все вийшло, на жаль, щось вийшло. Тож спекуляції будуть продовжуватися, і ореол такого Лукашенка, який є ворог Росії, ви знаєте, це розганяє сама Росія. Угу. Насправді Лукашенко – це абсолютний союзник, і за цих умов фактично у нього немає вибору, немає інших варіантів, аніж як лягти умовно під Росію. І працювати виключно у її інтересах, особливо після того, що сталося 9 серпня. І можна пригадати, власне, слова Лукашенка після затримання отих вагнерівців, що він говорив про цю ситуацію і, власне, наголошував на тому, що попри те, що це ці вагнерівці так з Росії, з приватної військової такої кампанії, армії, все одно Росія залишається другом. Так, здавалося б, затримали з приватної армії ось таких вагнерівців, але все одно залишається другом. Дуже такі, м'яко кажучи, подвійні стандарти. Да, я вам скажу ще один момент, який насправді Росія може розкручувати сьогодні, крім власне ситуації із придушенням протестів. А протести, скоріше за все, будуть придушені, бо вони дуже децентралізовані, немає лідера.
І ну, це слабкість у цих протестах саме в цьому полягає. Хоча, звичайно, хочеться побажати їм успіхів і вірити в європейську і демократичну Білорусь. Але після того, як здійснився оцей сценарій умовної анексії Білорусі, згадайте, як анексували незаконно Крим в 2014 році, буквально через два місяці почалася подія на Донбасі. Буквально через два місяці після виборів, так званих виборів Білорусі, заплановані навчання військові «Кавказ-2020» у Чорному морі, і які можуть бути використані за аналогією з «Кавказ-2008», тоді це було для інтервенції в Грузію, сьогодні це може бути для десанту, для морського вторгнення або для блокування судноплавства в Чорному морі, але однозначно це буде проти України. Тож, і це така компенсаторська політика. Ми у вас забираємо одне, а потім починаємо ще щось, і ви нам оце друге нам пробачте, але перше залиште нам. От Донбас за Крим, Чорне море за Білорусь. До речі, щодо країн, які шлють вітання Лукашенку з перемогою на посаді, так, оновленій. І просто ми вже згадували, що це і Китай, і Узбекистан, пострадянські країни шлють привітання. Ну і тут на офіційному сайті президента Республіки Білорусь є от вітання от від Боснії і Герцеговини, також від Таджикистану, Узбекистана, те, що ми згадали. І от те, що і західні деякі країни долучаються до цього, і як от можна це сприймати, і чи і загалом чи будуть надходити вітання там від ще ряда країн, які не такі солідарні із Лукашенком? Я маю сумнів, що у нього є вітання від Боснії і Герцеговини. Скоріше за все, це вітання від Мілорада Додіка, який очолює сербську країну. Це власне одна із суб'єктів федеративних Боснії і Герцеговини, проросійська, звичайно. Навіть Вучич, президент Сербії, досі нічого йому не відправив. Навіть Мадуро, про якого там всі думали, що він буде перший або другий в Венесуелі, але, ну, напевно, занадто далеко, і теж вони чомусь не наважилися. Але вони будуть. Це абсолютно нормальна ситуація, коли диктатори вітають диктаторів. Але що стосується всіх інших, ті, хто стосується до ліберального демократичного суспільства, вони мають, зрештою, для себе сьогодні вирішити. Це той самий вододіл. Як Рубікон, як можна і різні епітети зараз приймати. Або у нас Білорусь нормальна країна, скажімо так, вона демократичний розвиток має, і вибори, і процеси, і все, що там відбувається. Або це ось трошки інше. Ну також є від Венесуели, також бачу, тут є новина про вітання. Бачите, значить вже є. Але давайте, да, знаємо, хто привітав перший. Так, Сі Цзіньпін. Китай. І тут геополітика. Так. І тут контекст великого геостратегічного протистояння Сполучених Штатів Америки проти Китаю, де таке певне проксі Китаю формується із Білорусі, я б сказав, навіть із Росії. Росія, можливо, це ще не усвідомлює, але насправді воно так і є. Тож тут великі справи, але в маленькій центральноєвропейській державі, відносно маленькій. І насправді те, що це центр Європи, це ще один нюанс, на який ми маємо абсолютно зважати. Це не можна залишати просто так і, ну, дивитися на цю ситуацію, як ніби нічого не відбувається. Пане Валерію, ну ви зазначили влучно, що ці протести нині не мають якоїсь консолідації, вони певною мірою є хаотичні, те, що вони ніким не очолювані. Це їхній, чи можна вважати, що це і їхній і плюс, і мінус? Тому і теж на початку нашої розмови ми говорили, що там не було ж закликів від тієї саме Тихановської. Білоруси не виходять з прапорами тієї чи іншої політичної партії, вони беруть свої ідентичні національні стяги. Тобто тут можна говорити, ну, якщо про таку національну ідентичність цього протестного руху, то це, напевно, плюс. Але те, що немає конкретного там лідера або лідерів і, ну, мовно кажучи, фінальної мети і бачення цих процесів, ну,
напевно, що це мінус, власне, тих мітингів, які мають місце. Ну, я цю ситуацію порівнюю з ситуацією в Молдові, ну, трошки інша, звичайно, але тим не менш. Коли тут диктатор, звичайно, тут диктатор Лукашенко, який достатньо довгий час був президентом цієї держави, безальтернативно. Більш того, він пересаджав всіх опозиціонерів, когось змусив до еміграції, зачистив абсолютно все, під ним силовий блок, все в державі. А в Молдові ситуація з Плахотніком була трошки інакшою. Просто це олігарх, який контролював все в країні. Суди, прокуратури, абсолютно все. Mm-hmm. І для того, аби його скинути, тоді об'єдналася Санду проєвропейська, так, і Додон, соціалісти проросійські. Ця коаліція, зрештою, скинула Плахотнюка, але вона була нежиттєздатною від початку. І сьогодні проросійський напрямок, до соціалісти, Додон, вони, зрештою, мають більшість, і уряд сформований саме їми. А про європейський розвиток саме з Молдови, ну, зараз під питанням. Ну, будуть ще, до речі, вибори цієї осені. Тож, у Білорусі та сама дилема. Дуже істотні побоювання, що може Росія отримати переваги, і Білорусь піде за проросійським розвитком. Це така пересторога, звичайно, є. Так, Валерію, дякуємо за коментарі. Валерій Кравченко, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку. На сам кінець ще одну тему встигнемо обговорити. Наслідки коронакризи. Цьогоріч ВВП України впаде на 6%. Про це йдеться в консенсус прогнозів, опублікованому на сайті Міністерства економіки. Порівняно з попереднім квітневим документом, очікування погіршилися майже на 2%. Позитивна динаміка відновиться у 2021-му і становитиме понад 3%. Надалі економіка зростатиме на 3,5-4,5 пункти. Інфляція за підсумками року, як очікують, буде майже 6%. У попередньому опитуванні прогнозували 7%. Середньорічний курс гривні до долара передбачають на рівні 27. Порівняно з попереднім прогнозом, погіршилися очікування щодо падіння інвестицій до понад 20% замість 14%. Безробіття 9,6%, реальна зарплатня зросте на понад 1,5%, раніше очікували, що показник зменшиться на 14 пунктів. Цьогорічний експорт, згідно з документом, просяде на 13%, імпорт – на 17%. Як завжди, допомагає нам тлумачити і аналізувати такі цифри, такі прогнози інвестиційний банкір Сергій Фурса. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, раді вас бачити і чути. Добрий день. Добрий день.